Податківці анонсували масові перевірки бізнесу в Україні. Державна фіскальна служба у наступному році перевірить 5 тисяч підприємств чотирьох галузей економіки. Зокрема, металургійної, фармацевтичної, сфери торгівлі побутовими приладами та роздрібної торгівлі пальним. А також їхні контрагенти задіяні в схемах постачання товарів, робіт та послуг. Відомство вже оприлюднило план-графік на офіційному сайті. І нагадаю, раніше ДФС попередила про те, що 30 грудня 2018 року останній день сплати нарахованих податкових зобов'язань.